57 мирних громадян загинули, 308 отримали поранення і травми від початку року на Донбасі. Половина внаслідок обстрілів, повідомило в Верховному комісаріаті ООН з прав людини. Це на 74% більше, якщо порівняти з аналогічним періодом минулого року. У звіті наголошують, що характер конфлікту змінюється, а військові дії посилюються з обох сторін. Хлібне перемир'я на Донбасі. Тристороння контактна група підтримала припинення вогню з 24 червня на час жнив. Про це повідомила Дарка Оліфер, прес-секретар представника України в Мінську Леоніда Кучми. На зустрічі українська сторона засудила черговий випадок агресії бойовиків щодо спостерігачів ОБСЄ і висунула вимогу знайти і покарати винних. Зазначили, в так званій ДНР ЛНР почастішали випадки насильства і погроз стосовно співробітників місії. Що третій день відбуваються серйозні інциденти, пов'язані з безпекою спостерігачів. Франція попередила Росію про наслідки невиконання мінських домовленостей. Це може призвести до подальшого погіршення відносин між ЄС і Кремлем, заявив у ході свого візиту до Москви міністр закордонних справ Франції Жан-Ів Ле Дріан. Після зустрічі з головою МЗС РФ Сергієм Лавровим вони провели спільну конференцію. Французький дипломат підкреслив, його країна залишається прихильником врегулювання кризи на сході України. І так само, як і Німеччина, в рамках нормандського формату готова сприяти якомога найшвидшому виконанню мінських домовленостей. До просування санкцій проти Росії в Конгресі США приєдналася українська діаспора. Український Конгресовий комітет Америки закликав громадськість вплинути на своїх конгресменів в округах, щоб вони підтримали законопроект про посилення санкцій. Документ вже ухвалив Сенат, і зараз він на розгляді в Палаті представників. В Українському конгресовому комітеті вказують, що зустріч президентів США і України і меморандум про співпрацю, підписаний напередодні Верховною Радою та Конгресом, свідчать про міцний стратегічний союз між країнами. Громадськість не може стояти осторонь, коли Росія наступає. У США не відкидають можливості надати Україні летальну зброю. Про це заявив представник американського міністерства оборони Джеф Девіс, передає ABC News. Напередодні глава Пентагону на зустрічі з українським президентом у Вашингтоні зазначив, що Україна продемонструвала значний прогрес у сфері безпеки і оборони. Співрозмовники обговорили подальші кроки у зміцненні оборонного потенціалу України в рамках співпраці з США. Протистояти російській пропаганді і зупинити наступ на свободу слова в Криму. На конференції ОБСЄ у Відні українська делегація надала більше 460 фактів тиску на ЗМІ, грубих порушень прав мас-медіа на території незаконно анексованого півострова. Всі вони свідчать про спроби Москви витіснити альтернативну точку зору з Криму. Також надано перелік 50 осіб, причетних до переслідування журналістів на півострові. Україна ініціює створення спеціальних місій для моніторингу ситуації у Криму. У Мелітополі Запорізької області в ході спецоперації правоохоронці затримали 25 осіб. Як повідомив глава Нацполіції Сергій Князів, їм інкримінують грабежі, розбої, вимагання, викрадення. Своїми діями зловмисники розхитували ситуацію в регіоні, зокрема під час масових заходів. Численні підпали торгівельних площ, аптек, будівлі міськради мали політичне забарвлення. Зараз їх усіх перевіряють на причетність до скоєння кримінальних злочинів з російським слідом. Близько 13 тисяч людей зібралися біля стародавньої пам'ятки в Англії, щоб зустріти літнє сонцестояння. Саме 21 червня – світловий день найдовший у році. Найбільш культовим місцем вважають Стоунхендж в Британії. Вчені кажуть, що ця загадкова споруда, зведена ще 3-2 тисячі років до нашої ери, була своєрідним календарем, за яким визначали час. Традиція ж святкувати день літнього сонцестояння в нашу епоху з'явилася в кінці 19 століття. Тисячі людей з усього світу приїжджають зустріти схід сонця біля Стоунхенджа. У цей день співробітники музею при архітектурній пам'яті як виняток дозволяють заходити відвідувачам за кам'яний пояс. Літнє сонцестояння відбувається в той момент, коли нахил осі обертання землі в напрямку від сонця має найменше значення.